Скоро у Луцьку може з'явитись відразу два очільники виконавчої служби, бо ж колишній керівник виконавців, попри звільнення, полишати вже нагріте службове крісло не збирається. Іван Велимчаниця подався до суду, мовляв, повертайте не лише посаду, а ще й виплатіть гроші за вимушений прогул. А от чому його звільнили з посади і як він це пояснює далі у сюжеті. Прошу визнати протиправним та скасувати накази, зобов'язати західне міжнародне управління, поновити мене на роботу і виплатити середню заробітку. Якщо послухати вже колишнього керівника Луцького районного відділу виконавчої служби, то він, скоріше, був занадто чуйним посадовцем, а не порушником. Чому ж тоді його, спитаєте, звільнили? Перевищення службових повноважень – ось чому. Управлінське кермо у Івана Велимчаниці забрали ще в жовтні минулого року. Виявляється, той позакривав виконавчі провадження, до котрих жодної справи не мав. Всім зрозуміло, що права, обов'язки, завдання відділу – вас як начальника відділу ДВС передбачені посадові інструкції та положення про відділ ДВС. Чи може містити висновок та наказ про стягнення на конкретний пункт посадовий, якщо ви вчинили дії, які взагалі не передбачені посадові чи положення, тобто перевищили свої повноваження? Я не експерт, щоб встановлювати якісь... Добавляти чимось, не добавляти пункти посадових інструкцій. Тобто ви знаєте, що ваші дії є фактично протиправними? Ні, він цього не визнає. Каже, інакше в суді не зустрічались би. Чому ж позакривав виконавчі провадження, котрі не в його компетенції, пояснює. Мовляв, усе заради людей. Буцімто прийшов громадянин поскандалити у виконавчу через заблоковану банківську картку. Взявся доводити, що штраф за нього вже хтось заплатив. Тут же сам начальник виконавчої служби пішов чоловікові на зустріч і закрив провадження, навіть не перевіривши, чи сплачений штраф. Це все так одномоментно, в один день відбувалося. Далі ситуація так. Звідки в справі взявся дублікат квитанції? Це предявив боржник. Тобто він не просто прийшов скандалити, він вже прийшов з дублікатом квитанції? Можливо, десь по телефону зв'язувалися з виконавцем. Я самої суті не знаю. Звільнений очільник так толком не пояснив судді. А як же ж встановлював, що гроші дійсно були сплачені? Чому ж сам закрив провадження, має своє пояснення. Ніби саме того дня виконавці не могли зайти в систему, аби зняти арешт. А от він зміг. Приймаємо рішення про закінчення виконавчого провадження з мого реєстру. Іншого шляху я і не бачу по сьогоднішній день. Яким чином має поступити чи керівник, чи виконавець. Один із пріоритетів там, юстиції, що юстиція з народом і для людей, то таким чином було прийнято рішення про закінчення виконавчого провадження з мого реєстру. Цікаво, що в такій нібито безвихідній ситуації не було складено навіть жодного акту, який би засвідчив. Система дійсно не працювала і урядових виконавців руки були зв'язані. Не було й офіційної передачі повноважень, котрі би дозволили Івану Велимчаниці закривати ці провадження. До слова, штраф у попередньо закритому провадженні громадянин таки заплатив уже від свого імені. Щоправда, зробив це згодом, коли запахло смаленим і дії колишнього керівника виконавчої стали відомі на загал. Тим часом сторона відповідача, міжрегіональне управління юстиції, надало судді документ, котрий може свідчити. В той день доступ до системи у виконавців таки був. А от що було в діях колишнього очільника виконавчої служби, служіння звичайним людям чи перевищення службових повноважень, вирішить уже Феміда. Щоправда, згодом засідати продовжать з приходом весни. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на час.